передачі. Що, МС заряджений? Да, все добре. Їдемо в центр дивитись, де поставили ті флаги, блядь, йомаль. Слава Україні. Героям слава. Все, пацани, удачі. Удачі, на связі. Кожного ранку хлопці з різних груп по задачам. Населений пункт Бахмут. 3 квітня сьогодні. Пригожин заявляв, що юридичний Бахмут їхній. Бахмут український, Бахмут наш. Тут Карпатська Січ, тут Збройні Сили, спецпідрозділи боронять українське місто, боронять Україну. Все буде перемога, все буде Україна. Вірте в нас, помагайте нам. Єдиним фронтом. Тил і фронт. Єдиним фронтом до перемоги. Слава Україні!